Я Лілія Горби, художниця-майстриня Петриківського розпису. Тепер я хочу дізнатися, хто прийшов до мене. Бачу пані Іро. Пані Іра. Дальше прошу. І ще пані Іра. І ще одна Іра. Анна. І Юлія. Дуже приємно. Дуже приємно. Отже, я трішечки тепер на екран додатковий мій, і я трішечки вас ознайомлю, що ж таке Петриківський розпис. Я натискаю праву кнопочку на моїй такій красивій картинці і нажимаю закріпити екран. Це для того, щоб вивести на весь екран. Ви також можете зробити те ж саме. Ми зробили, да, бачимо. Забули, так. Ага. Ну, ось ми бачимо таку листівочку красиву. Це Петриківський розпис. Чим відрізняється Петриківський розпис від інших малюнків? Ось такими дрібними елементами, які виконуються таким маленьким пензликом, який робиться власноруч і називається кошачка. Чому кошачка? Ну, напевно, здогадалися, тому що... У нас і такі пензлики будуть. У нас сьогодні кошачки немає. Підойдуть? Я діду до того. Традиційно кошачим пензликом. Але, як ви бачите, тут є і крупніші елементи, які я робила синтетичним пензликом. Ось таким звичайним, яким ми будемо малювати, вчитися сьогодні. Я покажу зразочки великодніх листівочок. Ось по цьому зразочку буде сьогодні урок на моєму каналі Ukrainian Art. Записуйте, підписуйтесь і творіть зі мною. Ось така листівочка, також є запис заняття на каналі Ukrainian Art. Це мій YouTube-канал. Це все, як ви бачите, мальовки. Мальовка – це картинка на папері, бо Петриківський розпис зазвичай малювали. Ну, і найперше, на чому малювали, це на стінах. Прикрашали стіни, потім предмети, ужиткові предмети, це скрині, потім дрібніші, розчіски, гребінці. А вже потім з появою паперу почали малювати на папері і прикрашати вже паперовими картинками, мальовками. Сідання вже дають, блін. Уже куча. Ось така цікава кізонька. Це стилізація сирені. Також будемо стилізувати в подальшому. А сьогодні пропоную намалювати листівочку в формі яєчка. Але не цю. Нам знадобиться листочок паперу, шаблончики. Ми трошки вже підготувались. Так. Все є, вже ж навіть намальовано. Вже навіть намалювали? Ну, тоді ви зачитаєте, поки я обведу. А, вести надо, наверное. Так, я обведу шаблон. Олівчиком. Я показую для того, щоб було гарно видно на екрані. Я взяла маркер.
Ви малюєте олівчиком, щоб було видно тільки вам. А хто в нас в яєчку живе? Зараз будемо шукати. А в яєчку, ось так, вільним рухом, малюємо ще одне яєчко. Ой, помітно. Ну, в яєчку ж хтось завжди живе. То вона малює два кружечки. Хто в нас живе? Одне око, друге око. Так? Якщо є очі, значить десь є ніс. І ротик. А, це я написала кутик. Кутик? Ага. Всі малюють до пас. Великоднього кролика. А ми сьогодні намалюємо великоднього котика. У нас котик. Котик. Головний діяч петриківського розпису. Бо пам'ятаєте, петриківський розпис твориться перш за все кошачкою. Ну, а у кота що є? У кота є хвіст. Нічого страшного, якщо контурна лінія буде трішечки нерівна. Це все, це контур, він олівчиком, він тільки для нас. Коли ми будемо заповнювати ці всі лінії, вийдемо. Ну, ще можна намітити. Хвостик ще. Так, ще хвіст. Хоча хвостик, якщо це може бути. Хвіст. Як вийде, так вийде. Ось так. Величенький такий хвост. Це ж красиво. А на хвостику. На хвостику гілочки. Бо кот, він вбрався до Великодня. Взяв з собою вербові гілочки. Хай це буде в нас така стилізована верба. Щоб телевізор должен как-то подключаться. Отзывы, что-то со звуком. Назимай на микрофон. А котика ми будемо прикрашати і одягати в святковий одяг. А настроїсь. Для цього намітимо знову ж таки собі схематичну додаткові лінії. І лапки. Не забуваємо лапки. Ой, який котик красивий. Ой, такий котик був. Такий ескіз у нас вийшов. Нічого, він кривий. Ага. Вверху ж теж, мабуть, є, да? Ага. Нічого, це не саме головне, воно ще красками. Все як криється буде ще. Дуже хочеться. Не толстику. Ну так, да. Котяра, можна сказати. Котики вони бувають різні. Отже, у кожної з вас сьогодні вийде різний, різні котики. Не однакові, не схожі один на одного. Yes. А можливо, в когось буде кішка. Подумайте. Подумайте, як би назвали, яке б дали ім'я. Резинка, да? Ага, резинка. Ми взагалі не думали про резинку.
Мы думали, что там вообще про краски, да. Думали про краски. Да, про краски. Кажется, кошачки. Я говорю, кошачки да продаются. Потому что я у нее покупала. Кошачки, кто кому сподобається сьогодні, і хто захоче продовжувати, кошачки можна замовити в мене. Ага. Кошачки і що? Контакти ви можете взяти у адміністратора у Вільні. Угу. Що у адміністратора? Не знаю. Контакт. Або у Іри. Адміністратора можете взяти. Красиво. Цветочек. Все красиво. У меня хвост толстый. Да, ладно. Шон толстый. У меня хвост толстый. Ну, ты же, к сожалению, не толстый. Конечно. Не толстый. Сейчас будет уже что-то поправить. А, еще усики. Вот был тест, зачем я его убираю? Был такой хороший круглый. Я поки залишаю. Хто домальовує, я поки залишаю на екрані. А хто це домалював, покажу фарбу. Що ми робимо з фарбою? Фарба зазвичай вона загуста у баночці. Для петриківського розпису її потрібно розбавляти. Опа, а нам треба ще от це, знаєте, яка планшеточка така. Планшетка. Давай на доски на той раз. Да, можна. А, от на такому. Палітрочки, тарілочки можна брати. А, пойдет тарілочки. Да, тарілочки ідеально. Добре, добре. Ага. Ну і хватить. Ти так 20 хвилин. Я набираю ось так. Небагато фарби. В мене така лопаточка, там лопатки. Не знаю, які є. Можна зворотним боком. Якщо лопаточку немає, можна набрати зворотним боком. А який цвіт? Держите, цвіт. Ну, красний, на красний. Тобто красний положив прямо на тарілочку, так? Так. Стані розкручені. Кісточки зробили. Так, є лопаточка. Ось тою лопаточкою збираємо. Слава Богу, не хоч чоловік знає, що і по многу не розуміло. Нічого, що не розуміло. Це багато, ось дивіться, є для... Я ж буду складати. Ні, я можу встати. Давайте сфоткайтеся. Ні, ну сфоткайте. Що далі? Решетка. Не можна що говорити. Я вмочаю свою лопаточку, мастихінчик, у водичку і починаю вимішувати фарбу. Вимішую до консистенції густої домашньої магазинної сметанки. Тепер чуть-чуть води. Ось я тримаю під кутом палітру, і вона, фарба ледь-ледь тече. Ось такої консистенції вона повинна бути. Гарненько витираю мастихін. Під рукою серветка. І тут же на палітру набираю темненьку фарбу. Зовсім трішечки, як горошиночка. В мене це фіолетово. Ну, зовсім-зовсім трішечки. І знову ж таки вмочаю мастихінчик у водичку. Так она не сильно жидкая, не или жидкая? А, и синенькая, да? Синенькая. А у меня фиолетовая. Если есть фиолетовая, можно фиолетовую, або так, або можно взять синий, темный синий.
тоже розовісінь. Так, щоб вони всі були. Зовсім трішечки. А синю? Можна, можна синю. Можна синю. А що, ми будемо? Що це синій буде? Ну, зараз будемо. Не спішіть. Зараз, зараз все покажу. Да, це буде синій. Все покажу. Бити всього. Так, котика вже всі намалювали, я прибираю. А що це? О, який вже був. А! Він такий буде. Це шаблон під кошачку, а сьогодні ми малюємо звичайним пензликом. Тому трішечки у нас будуть крупніші елементи. Але поки що ми беремо чернеточку. Чернеточку можна брати зі звичайного паперу, можна половинку брати. Це для того, щоб ми спробували мазочки. Так, давайте спробуємо мазочки. Місточки б'ємочки. Що, давай мазочки? Тяна. Це влажно. Влажно. Це влажно, так. Я вмочаю пензлик. Ось так, обережно. У фарбочку. Я можу далі. Перший раз вам лучше попробувати. Обов'язково знімаю. Под папкою. Какие-то неюльные шоколадки. Уже там хвост будет красный. Хвост другой. Может, туда цветочек какой, слышишь? Ладно, да. Все. Пензлик тримаю як ручку, зверніть увагу, близенько до ворсу. Рука обов'язково має опору. В будь-якому випадку, пам'ятайте про це, рука має опору. І навіть якщо у нас тут все заповнено фарбою, і щоб не влізти в фарбу, я дивлюсь, намагаються малювати у повітрі не можна. Руку хоча б на мізинчик ми спираємо. На всьому, навіть коли ми працюємо, розфарбовуємо якийсь предмет, ось такі яєчки ми учора розмальовували, і ось так на мізинчик, але все одно обов'язково для руки потрібна опора. В повітрі не можна. І що ми робимо? Розпочинаємо кінчик гостренький, від кінчика, натискаємо, а потім поступово підіймаємо. Ось така пелюсточка. Повинна вийти, зараз я приблизу. А, ну просто що, тик, потім прижав і підняв. Зараз ще показую. Від тоненького проводжу і поступово підіймаю. Так, потім прижав. Так, від тоненького кінчиком проводжу. Їх можна робити тоншими або товщими, буде залежати від натиску. Я думаю, що толще. Так товще, так, ну, прижимай, бо так раз, я толстий. Так, прижав. Потім прижав і так, раз і так, боліє. Таких листочків бажано прописати рядочок для того, щоб відчути контроль над пензликом, відчути, як поводить себе пензлик. Пензлики бувають різні, різні пензлики поводять себе по-різному. Навіть синтетичні пензлі, вони різні. Тепер ускладнюємось. Робимо той самий рух.
Але на півмісяця. О, так може б треба сильно намочити кісточку, вірніше, намазати кісточку, да? Якщо фарба сходить нерівномірно, якщо фарба зривається, значить у вас загуста консистенція. Якщо не виходить гострий кінчик, то, можливо, фарба зарідка, як водичка. Як водичка фарба бути не повинна, як сільська сметанка. Ось така консистенція. Для кошачки я зазвичай кажу, як магазинна сметанка, для звичайного пензлика, як густа сільська сметанка. І в інший бік. Зазвичай в один бік буває виходить краще, ніж в інший. Це нормально. Ти так маєш над цим працювати для того, щоб виходило однаково. Наступний мазочок. Это руку надо набрить, так рисовать. Ну, так, це як спорт. Для цього, кажуть, для художників потрібен талант. Ні, це все приходить, це як спорт. Чим більше тренуєтесь, чим більше займаєтесь, тим краще виходить. Ми так і думаємо. Я голос всіх хотіла. Давайте назовем. Несподівний мазочок. Що за мною за п'ятницю? Просто така, як хвиляста лінія. Бачите, фарба дещо загусла, і в мене вона зривається. Якщо фарба зірвалась, не можна отак підфарбовувати. Це петриківський розпис. Тут мазочки робляться за один рух. Якщо зірвалося, розпочинаємо спочатку. Ось знову зривається. В мене вже загусла фарба на палітрі. Що я роблю? Я вмочую пензлик просто в водичку і вологим пензликом гладжу свою палітру. І таким чином розбавляю фарбочку. І ще раз проходжу по листочку. І ось, бачите, вже є. Ти однокрасна, одна сьогодні. Тепер найцікавіший мазочок, я покажу петриківського розпису, коли я на пензлик набираю основну фарбу. Це червоний в даному випадку. І на сам кінчик я набираю темнішу. Сам кінчик. Весь пензлик мочати не потрібно, тільки кінчик. В мене фіолетова, вибрали синю, можливо, хтось. І той самий рух. Згори вниз. Фарба змішується вже на папері. Цей мазочок називається перехідний. Блін, рішен на тебе не буде. Ті ж самі всі мазочки, які робили, можна робити і варто робити перехідним мазком. Перехідний мазок він надає роботі об'ємності, бо народний розпис, він площинний. І петриківський розпис, він в одній площині, він як плоский. І ось саме перехідний мазочок, він надає роботам хоч якої об'ємності. О, який павлін ставлю? Так. Кожного разу, виконуючи перехідний мазочок, кожного разу фарбу допоміжну на кінчику ми поновлюємо. Це було. Також основний елемент петриківського розпису.
Чому цибулинка? Тому що нагадує цибульку в розмірі. Господиня готувала борщик, розрізала цибулинку, подивилася красиво і намалювала її. Тут же на печі пальчиком буряка, вмоченим всіх буряка. І так і виник за легендою саме петриківський розпис, яким спочатку оздоблювали печі, потім вже і всі оселі, всю оселю, віконниці, стіни. Немає перепонів. Раніше в Петриківці кожна хата була оздоблена. Господинь, такі, в кого була оздоблена хата, дуже красиво називалася порушкою. Вот крабик. Лотос. Да, конечно. А, внизу, блин, больше синего. Синяя-то красная. Тюльпаны. У нас все получилось. И тюльпаны, и крабики. Сые. Все чудово. Еще покажу один элемент петриківського розпису. Цей елемент зазвичай робиться кошачкою. Але ми спробуємо і звичайним пензликом відтворити. Це зернятко або крапелька. Зернятко. Нічого, ми можемо кісточками зернятки дінати. Ось такий відбиток. Ну, як бачите, я зараз синтетичним пензлом також роблю зернятко. Зернятко нормально виходить. Чим відрізняється саме синтетичний пензлик від кошачого? Це я зробила зернятки синтетичним. І також будемо робити. А ось це. А ось це кошачка. Більш не. Кошачка. Кошачка слухається. Кошачку можна вигнути. Це криве зернятко. Синтетичним пензликом криве зернятко. Зараз спробую. Получиться, не переживайте. Получається. Воно трішечки грубіше, але теж виходить. Короче. Кошачий пензлик дає такі готинки. Кошачий пензлик не обов'язково купувати, його можна зробити самому. Котика не дуже пухнастого, не довгошерстого. У мене знову ж таки на каналі Ukrainian Art є майстер-клас з виготовлення пензлика. Можна зайти там в подробицях, я розповідаю, нічого складного немає. Дуже більш. От ти як я, дуже миленький. В нас немає проблеми спіймати кота, це мені поляки пишуть, що немає котів на вулиці. Нашому коту купив пакетик корму, пригостив, і він радо поділиться своїм котом. Біля, можна розповісти, що там почати кота? Я почну, бо я не встигну. А, кота зараз почнемо. Ми вже переходимо до кота. О! Та чого маленький такий? Давай лукаш такий. О! О, що там тут? Так я ж пробувала. О! Только, видишь, она говорит, что только теперь гуще, это жидче надо сделать, чтобы было тут только конец. Так, а что с котом? Подливай туда до водички. Хочешь, смотри, Валя, мы знаешь, как сделать? Потренувати і достатньо будемо тренуватися на композиції. Хто захоче, можна відняти у дітей фарбу. Можна навіть акварельною, можна навіть кавою. Тренуватися вдома. Можна вдома мазочки потренувати. Я ж пропоную відразу тренувати на коті. Кіт, якого кольору, думаємо, якого кольору у вас буде кіт,
В мене буде рудий. Рудий? Рудий в мене буде. Ну, ми фарбу на палітрі, я ж кажу, брали трішечки для того, пробувати. А тепер кожна з вас визначиться, яким кольором буде кіт. У мене рудий. Для рудого кольору я набрала на пензлик помаранчевий. Ми спробували мазочки. Ці кольори контрастні. Ці кольори гарно для саме для прописів. Ви можете взяти червоний для котика. Розпочинаємо. Мабуть, з хвоста. І робимо ось такі зерняточка по контуру хвостика на однаковій відстані. Нам вам що трошки не видно, ага, ніже чуть-чуть. Ага, добре, добре, добре. І більше зроблю. Ой. Я по хвостику. Я по хвостику роблю відбиточки. Відбиточки, зерняточки. Я тут рисунок такого не разу. Потом еще подальше. Он рядом, который... Это что получается? Это хвостик. Это котик. Це котик, це хвостик. Я ось так поверну. Ось так повинен виглядати ваш ескіз для того, щоб потім олівець не витирати. Тому що олівець витирається, якщо на нього потрапила фарба, а фарба напівпрозора і вже з-під фарби ви не витирете. Тому завжди ескіз малюємо таким бліденьким для того, щоб олівця не було видно. Просто вздовж хвостика, вздовж нашого намальованого контуру ставимо відбиточки пензлика. Тим самим відпрацьовуємо і малюємо кота, і відпрацьовуємо мазочок зернятка. Как если тогда учат дела? Что-то да. Только краска еще. Это не стану. Жирная краска. Что имеешь? То есть еще чуть-чуть воды добавил. Какие есть питания? Что не выходит? Выходит. Выходит? Что из выходит? Если это прикончик, то смотрите выход. Все дало. Який номерочок вашого пензлика? Третій. Третій. Чудово. У мене четвірка. Вони, звісно, у виробників не співпадають, але більш-менш. А малюночок можна повертати, і я поверну також для зручності. І ось так поступово я переходжу і на котика. І ось тут біля лапки зупинилася. Угу. Це хвіст. Так, зараз поставлю, щоб всього котика було видно. Далі. Котика також по контуру ставлю відбиток. І тут тебе стрілять. Ось так. Наталя говорила, що ні. Не може бути патриківський розпис однаково по всіх різних. Да. Так, давайте. І не тільки це стосується не тільки патриківського розпису. У нас у кожного, ви, мабуть, знаєте,
У кожного художника свій почерк. У вас також у кожного свій почерк. Немає двох однакових почерків. Вони всі різні. І в малюванні те ж саме, почерк різний. І це добре, бо ми маємо на виставках унікальні роботи. Швиденько. Тут над цими мазочками не потрібно довго старатися. Там, де потрібно старатися і вести повільно, я скажу. Це швидкий рух. Ми задаємо контур. Я спішу. Що, вже кота нарисувала? Швидше, тим краще вийде. Тобі ще дається раз. Мазки по декоративу. А у кота, що там буде чубчик. Тепер ми його будемо прикрашати. А я коли малюю якийсь прообраз. Хотіла б дуже швидше. Ой, у нього вже чубчик або що то. А я чубчик намалювала. Ти тут куди хвостик пішов? Конечно. Просто я тебе докину. Я коли малюю образ, люблю, щоб на мене фігурка, зображуємий об'єкт, істота жива. Я люблю, щоб вона на мене дивилася. Тому розпочинаю після контуру це очі. Очі обов'язково. Буває, взагалі першими з'являються очі. І ось той які мазок. Очі? Очі? Очі ви можете подумати. Які у кота будуть очі? Я навмисно колірне. Сині очі. Чудово. А ще? Зелені. На зелені. Зелені. Чудово. Чудово. Маємо кота вже з синіми і зеленими. Ага. А чубчик теж тим же, що і контур, чи можна контраст? Можна контраст. Там... Це творча робота, тому ви можете обрати той колір, який вам зараз до душі. Те саме і з очами. Не обов'язково брати те, що беру я. Я взяла два кольори на пензлик. Це буде перехідний мазочок, жовтий, а на кінчик зелений. І зеленого я взяла не трішки, як бачите, а половину. В мене змішається жовтий і зелений. І буде такий двокольорове око. Мазочок, той, що ми робили перший, перехідний мазочок. Ось такий рух. Не спішіть, подождіть. Почекайте, бо у нас ще кіт не нормальований. Чекаю і зроблю заодно близько на очі. Чекаю готовності і продовжуємо далі. Чекайте трошки. Очі, очі жовтим і зеленим на кончики. Ось так. А, ось. Я жовтим не хочу. Ну, так. Ну, синім і... Ну, тут треба з чим-то, з чим-то. А ну, красиво, коли два один різних. А, там було три. Два кольори можна один. Якщо берете синій, краще візьміть світліший, блакитний, або синій змішати з білим. Або якщо взяти синій, темний. У мене, наприклад, в наборі він такий. Це буде темнуватий колір для очей. Якщо б я брала синій, я б його змішала з білим. І взяла б блакитний, а на кінчик ось саме цей темнішенький синій. В роботі часом можуть з'являтися плями
Нічого страшного, їх не варто боятися. Потім, коли ми перейдемо до гілочки, я покажу, як цю плямку заховати. Ничего, я подмокну. Подожди, это не глаз. Это глаз будет. Вот это вы провели глазик, да, вы сейчас проводите? Так, это будет око. Ось тут у нас есть два ока. Я працюю над очима. Там, где все? Где вот это вот? Вот это вот, а сюда? Давайте я покажу на незайманному оці, на правому. Ага. Що це сильно? Вообще сильно не хочу. Раз. Один мазок. Коротенький. Ага. Так, чуть-чуть. Дворивний. Трошки. А потім навпроти. Внизу вгору. Лянь, смотри, что мне. Я ничего не понимаю, что тут. Ну, это вот этот маленький кружочек получается. От, можно тут... Кружочек можно трішечки збільшити, якщо зробили малим. Оп. Угу. Виходить хрещик. О-о-о. Я зараз покажу ту квіточку, яку можна малювати на великодніх яйцях. Не тільки на очах. Mm-hmm. Ось вона. Ось тут тільки трішечки збільшено. Далі ось цей куточок, прямий куточок між листочками утворився. Ми його ділимо мазочком навпіл. А так она вообще несколько лепестков. Ну, типа цвісточок получается. Так, виходить квіточка. Кожного вийде. Коли фарба трішечки підсохне, ми додамо зіницю посеред. Так. Чому хрещик на початку? Для того, щоб правильно розподілити у квіточки пелюстки. Угу. Суровий глаз. Оце той мазочок, де поспішати не варто. А саме він проводиться повільно і старанно. Жирні тоді ставляться швидко. А перехідний мазочок ми коли ведемо, насолоджуємо кожним рухом. Ось так. А що, вона вже одна? Це ви? Може, та, я дуже. Та я вже взагалі. Дві ніби квіточки, ніби очі. Але поки не очі, тому що в нас ще немає зіниці. Зіницю можна ставити тоді, коли гарненько фарба висохне. Поки сохнуть очі. І мені радості. Можна намалювати ніс. Якийсь наркоман. Вот этот. Кот-кокос. Якийсь такий, якийсь. Чумне. Як малюю ніс? Ставлю ось так жернятко. Ви говорите на кот-кокос.
А носик тоже такие же, да? Так же, зернятки. Ось тут в мене зернятка. Да, уже висуть. Запрещают. І ще зернятка. Два. Це носик, да, зернятки? Це носик. І у мене теж носик. Не знаю, чого. Ще коричневий. Ага. Чого носик? Не знаю, я ще до носика не дійшла. Коротик, просто проводимо тоненькою лінією. Кінчик. В мене відбиточки від фарби. Це буде початок вусиків. Коли зображають котиків їм на мордасті, малюють такі крапочки. Початок вусиків. Типа таку. Вусики тим самим легким рухом кінчиком. Якщо кіт приймає участь у вуличних сварках, вусики можуть бути ламані. Або якщо понюхав щось гаряче. Я трішечки поверну кота для того, щоб намалювати ліву частинку вусиків. Ось так тоненько. Це в нас не піч, тому малюночок можна розвертати, як вам зручно. Кісточки. Ну, доворучать, я вже і так нічого не знаю. А, вона наоборот рисувала, да? Ось так от сюди. Я зараз поверну в природнє положення. Ось так. Чекаю на готовність і ми йдемо далі. Як взагалі на роботу не пішла? А как уже работа после обеда? Становлюсь излучшим, я поднимаюсь. Они во дворе едываются. Конечно, по-моему, сказать, что вообще. Это что вообще? Да, очень заслуживающий. Нет, это веселый, натюрный, как это утка. Да все другие сделали. Ну, подождите, тут разве бы я не знаю, что у меня. Ну, маленький, только я сильно не разбавила, там надо, чтобы было край по краю брать. Дальше. Поки що очі ще мокрі, я дивлюся. Тому будемо прикрашати кота, а до очей ще повернемось. Для прикраси кота думаємо, яку фарбу взяти. Для чого? А що для матурати? Ти дуже просить далі. Хто просить далі? Керує спершу. Там вже рисують так. Ну, конечно, там ведь рукава. Да, первый раз шутка. Такой, чем набит. А ушки классно. Ушки, да, какие ушки. Что ушки, да, теперь, а я кушки вообще нету. Ушки я пока еще зачекаю, пока ця частинка висохне, бо в мене ще фарба не висохла. Я, якщо буду малювати ушки, мені навіть тут опори немає, де, тому я чекаю,
коли я зможу вже вільно, я буду одягати. Фарбу я обираю зараз ось так на чернильниці, спробую. Мені не сподобалось таке поєднання. Я обираю поєднання. Яке? Яскраве. І таке поєднання, яке буде у вас, і яскраве. Напевно, ось такий буде ніжний. Це в мене рожевий і червоний. Влітку я взяла ось такий блідий рожевий, пастельний колір. Я білий змішала з червоним. Білий з розовим. З червоним, можна з розовим, якщо є, можна з розовим. У мене рожевого немає. Я не купувала рожевий. Можливо, навіть в наборі немає. У мене є в наборі маджента, це щось близьке до рожевого. Я зараз покажу. Оце колір маджента. Ну, але його можна віднести до червоного. Рожевого немає взагалі. Я мішаю фарби з трьох фарб. Жовтого, синього і червоного. Білий, як допоміжний. Білий з красним. Давай. В розписі не використовується. Тому в мене тільки маленька якась баночка, щоб надати акцентів. Зараз я ще було видніше, де я малювати буду. В мене передостання полосочка. Якщо у вас начеп такі, як у мене, 4 полоси, оце ми працювати будемо з передостанньою, з оцим простором. Я його зараз наведу олівцем. Ще було трішечки більше. І намалюємо ми тут квіточку. Квіточку, цибулинку. Бо петриківський розпис. Він не буває. Не може бути без цибуля. Я наоборот любила. Я перекинула мазочку, нагадаю, я взяла рожевий і червоний. Червоний. Між вторим і третім. Це у нас блідний, ще чуть-чуть. Ні, так воно ж красний, а на краю трохи блідний. Пробуйте, якщо блідий, спробуйте на кінчик набирати більше червоного, більше контрастного кольору. У мене для того мазочку, який в мене зараз виходить, червоного ось стільки. Але як сходить допоміжний колір з пензлика, буде залежати ще й від консистенції. Тому ви спробуйте набрати більше, менше і саме дійти до тієї кількості, яка потрібна саме вам. Малюнок, що повторюється. Ось у мене. У вас не обов'язково буде стільки квіточок, скільки у мене, скільки я порахую. 1, 2, 3, 4, і тут буде половинка п'ятої.
Не обов'язково у вас вийде стільки. Буде залежати від пензлика і від почерку. Може вийти інша кількість, і це нормально. Малюнок, що повторюється. Як бачимо, кожна цибулиночка, вона більш-менш схожа на попередню. Малюнок, що повторюється, називається бігунець або фриз. І що ви думаєте, ви второго разу слухаєте? А, ну да. І такими самими рухами заповнюємо форму. Кожний наступний мазочок, він трішечки находить, як бачите, на попередній, між ними не повинно бути просто. Нормально вообще консистенция, но сама то, что она нормально. Не вимагайте дуже багато від своєї першої роботи. Це учнівська робота. Зазвичай, взагалі, петриківський розпис починають з прописів. Але прописи, то так нудно. Нудно навіть в малому віці, а першому зовсім не хочеться їх малювати, то щось про школу. Тому моя методика навчання, вона саме в тому, щоб вже після першого заняття у вас вийшла перша мальовка. Перші мальовки, вони такі теплі, гарні. Якщо ви будете продовжувати далі, то першу мальовку обов'язково я раджу зберегти для того, щоб відслідковувати прогрес. Дрібненько. А, дрібненько. Я поэтому. Ну так. Так ти менше штука, ну більше. Ти щоб быстрее ж знаєш. Сука, у тебе 5 или? 6 у мене. 6. 5. Ну, вообще 6. 6. У меня 8. 6, 8. Юля, заметь. Еще 7, 8. Так, ось тут. Короче, к циклу опенингу. Я задам линию. И теперь возьму больше-меньше. А, видите, 4,5. 5. А у нас пять. У меня там его. А там тоже такие цветочки, да? На другой полоске. А можно и так, как хочете. Я хочу показать інший візерунок. А ну. Ось тут у нас відстань. Зараз будемо працювати над цією нижньою відстанню. Я її хочу розділити навпіл. Можна накреслити собі ще додаткову лінію намалювати. Я нижню полоску розділила ніби навпіл. Дурачок називається. Для наступного кроку нам знадобиться. В мене піпетка, там ватні палички. Є ватні палички? А немає. На столі. Немає? Немає. А от кісточка. Ну, так, можна тоді. Зараз будемо шукати, чим можете ви. Можливо, зворотній бік олівця, якщо там він кругленький, якщо там стиратка. Можна зворотнім боком олівця. Можна пензликом, а можна навіть пальчиком. Тонкий сильно. І що ми робимо цим кроком? У нас нет уже тестов. Даже речі не шумить. А може тут тими паличками?
Я... Ватні палочки є? Немає. Якщо немає, дивіться. Добре, добре. Ага. Я взяла фарбу червоненьку. У нас завжди є при собі інструмент для кружечки. Ну, все треба було врізати. А не потрібно? У нас працювати буде не ось ця частинка, там, де ніготь, а подушечка. І набираємо саме на подушечку. І робимо подушечкою не ось так пальчик, а ось так. Можна на палітрочці зробити перший відбиток, вийде кружечок. Я буду карандашком. О, зараз скрипочку електрону. Я тут ще один. Петриківський майстри ставив саме кольчиком. І якщо подивитися тарілочки Петриківські, придивитися до ягідок, то можна побачити в ягідках відбиток пальчика майстра. Пальчик витирає. Під рукою є серветка. Нічого страшного. Пальцями малюють навіть квіти. Не везу, каже. Часто хочу малюнчики. Ну, конечно, все надо измазаться. И шоу для мамы, да. Конечно. Но я еще никогда не рисовала там. Вы никогда пальцами не никогда. Хорошо. Ну, как-то так. Кстати, я сейчас всю дочку методист не рассказывала. Как нет, я же вижу. Правильно, рисовала. Там щели нет. Должны быть. Что говоришь, да? Щели должны быть. Там еще зеленые. А, ось ці квіточки, що ми малювали цибулинку, можна малювати пальцями. Ті ж самі рухи, квіточка виходить крупніша. Я, в принципі, такі майстер-класи даю діткам, вони радо занурюють пальці у фарбу, дорослі не хочуть. Тому я в дорослі майстер-класи я не включаю малювання пальцями. Не люблять дорослі. Так. Далі до цих ягідок потрібно додати листочки. Знову ж таки, я це роблю з ягідками. Ліля, можеш поняти, щоб було видно, які уші у кота? Я для себе хочу глянути. Щоб уші ще немає. Уші ще немає. Не хоче вас слышати, кот. Ще сохнуть очі. У кота ще сохнуть очі. Ягідки обов'язково потрібно поєднати, бо не один елемент петриківського розпису не повинен висіти в повітрі. Тому я їх нанизую на одну таку ниточку. І, звичайно, роблю, знову ж таки, я поверну малюночок. Бо боком нічого не вийде, в мене довгий пензель, він впирається в камеру. Буде запис. Нашого уроку буде запис. В мене на каналі Ukrainian Art. Десь або в суботу вже буде доступний, або в неділю. Супер. Так там ще... Як Ютуб обробить його, так і буде. Ага. В нас є група з петриківського розпису. Можете у Іри взяти контакти, або на моїй сторінці є контакти. Я у Фейсбуці Лілія Горбель. А підписані на вас. І там, коли я даю анонси занять тих, що проводжу о 6-й, там у дописі, якщо погортати вниз, є посилання на нашу групу. Приєднуйтесь. Я там даю анонси, посилання на майстер-класи і посилання на YouTube.
Так, в мене щосереди я роблю заняття у Вільні, в Чернігові, і це ще відбувається і у форматі стріму, тобто онлайн-трансляції, знову ж таки, на моєму YouTube-каналі. Як бачите, такий простий візеруночок, але він такий теплий, український, чудовий. Його знову ж таки можна зобразити як поясочок на великодні яйця. Хай сохне, я що домалювати не надо, я заберу. Да не балося. Це я звідси що домалювати. Верхня полоска. На верхній полосці. Не хоч на окна. Ніхто не буде волосся. Я її розділю навпіл. Так, що нормально все. Ні, діти. І також для того, щоб котик була поєднана стилістично нижня і верхня частинка. Ага. Також намалюємо. Тобто, ось що... цей візеруночок ми повторюємо і у верхній полосці. Ви можете придумати з тих елементів, які ми вивчили сьогодні, свій візерунок, не обов'язково повторювати за мною. Дуже слышно. Все, спасибо, до побачення. До побачення. До вечора заберу. А, тут так. Тоже стоял в Инстаграме. Самый. В інструментах, в підручних інструментах майстра з Петриківського розпису є такі повсякденні. Це ж народний розпис. Тому малювали тим, що є під рукою. Звідки взяти професійні інструменти в селі? Ось так і виник розпис. Малюють піпеткою. Ще в мене є. Ось ця баночка. Тут також є резиновий кінчик, яким зручно малювати. Крапочки ставити. Калин. Під рукою. Є соска. Звичайно, без прикладу. Соскою можна. Можна соскою. Це звичайно найдешевша соска без прикусу. Її складновато зараз знайти, бо зараз модні соски, які для гарного прикусу дитині. Пустушка. Ще є соски, які одягаються на пляшечку, також нам підходять. Її зручно одягати на пальчик. В мене зараз під рукою нема. Її зручно одягати на пальчик і брудниться тоді. Не пальчик, а соска. Також малювати калиною. Дуже зручно. Короче. Соска. Хто одна? Полчечка. Не всіх? Вся красивая. Стакан нейронный у нее тоже. Да? Конечно, что он все одинаковые. Це ж народний розпис. Тут не повинно бути все однаково. Ми ж не ксерокс і не принтер. Не ксерокс. Ручну роботу, те, що намальовано руками, воно повинно бути видно. Ну, да. Тут видно 100%. В мене, якщо придивитися, на екрані, напевно, не видно, але в мене видно відбиточки пальців у цих кружечках. І це гарно, і це видно, що це народний розпис. Це народний наш український розпис з села Петриківка. Петриківка знаходиться на Дніпропетровщині. У майстрині не було поряд художнього магазину. Зато був поряд котик. Були відвари трав поряд. Це, знову ж таки, у нас фарби є. А в неї, це, уявіть собі, 18-19 століття.
Не було ще тоді фарб. І коли з'явились анілінові фарбники, це був такий поштовх для розвитку. Саме народного розпису. У мене вже висохло, я хочу коту поставити зіниці, щоб нарешті він на мене дивився. Можна це зробити зворотнім боком пензлика, будь-чим кругленьким, який є і що є під рукою. Ой. Ось так. Я поставила угу. просто зіниці кружечок. І навіть... Красиво. Але це ще не довершене око. Я кажу, щоб котик не був схожий на зомбі. Бо якщо в оці немає світлого бліка, в нас тваринка або людина, яку ми малюємо, схожа на зомбі. Для того, щоб котик дивився. Я олівчиком, бачите? Олівчик просто вмочила в фарбу, йому нічого не буде. І поставила світловий блік. І навіть два. Другий блік зазвичай менший, ніж попередній. Вже два. Напрям погляду. На беленьким белым. Сначала ж маму. І так як у мене верхня частина малюнку вже висохла, можна намалювати вуха. Для вух я набираю ту саму комбінацію кольорів, як брала і для ось цих середніх квітів, бо нижня частина малюнка і верхня повинна кольором перегуткуватись. Не може бути такого, що в нас внизу, знизу купа червоного, а зверху його немає. Так буде негармонійно. Для гармонійності колір, якщо він прозвучав в малюнку, він повинен бути знизу, посередині і зверху. Для вуха я простяг. Значить, красний. Тобто, походу, треба чупчити, не повинен бути красненький проріз. І просто по контуру. По контуру зараз я вийшла з кадру. І ще раз покажу на іншому вусі, що я робила. Так, як я малювала квітку тим самим рухом. Опустила, підняла. І вже є вуші. Вуха. А вуха можна поставити також по зернятку. Червоним кольором. Можна рожевим. Згадуємо вуха кота. Там зазвичай темніше, ніж назовні. Тому я ставлю відбиточки ось так кущиком. Там ще шерстинки ростуть такі довгенькі. Їх також можна зобразити, стилізувати. Далі я піду в зелений колір, бо в нас іще там є гілочка. Ух ти, Юмі, чому тут чорно? Откуда тут в білому чорно вже?
До речі, я забула, і поки пензлик я ще не виполіскала після червоного кольору, там у нас ще знизу є лапи. А лапи також можна ось так, схематично. Просто заповнили. Трошки підніміть. Трішечки, опа, так, я зараз на другій лапі покажу. Ще що ми витирали карандаш, да, да. Можна було нічого ще не витирати. Я не витирала. Просто заповнила такими довженими зернятками. У мене вийшло. По три. Котик сидить. Чи то квіточка, чи то лапка. В народному розписі спробуй догадайся. Спочатку кожен буде сприймати малюнок по-різному. Хтось побачить квіточки, а хтось побачить очі. Хтось побачить спочатку котика, а хтось побачить спочатку український орнамент. Яким кольором? Лапки такі ж, як і ушки. Можна такими, як і ушка. Ну що, що комп'ютером писано? Пока мушу. А багато. У мене тут залишився олівчик. Я його хочу прикрити. І я ще додам. Ось такий візерунок. Можна його не додавати. Ми його не планували на початку. Але воно проситься, бо тут досить пусто, тому я додала. Можна його не додавати. Як хочете. Я вирішила про те, чи то немає. За бажання. А може ви захочете щось інше додати? Коротше, білу. Ну, короче, рисовать плохим зрением нормально. Лучше, чем бисер делать. Конечно, ты видела, что творится с этим бисером, когда не видишь ничего. А надо делать. Так. Щоб підкреслити форму, що це у нас все ж яйце, у нас там є гілочка. Що там за що? Я гілочку спочатку проводжу. Класні ноги. Проводжу центрально. Частинку. Що таке? На гілочку одягаю листечко. Перехідний мазочок, основний колір. Світло-зелений, на кінчик темно-зелений. Гілочка, ти не стоїш.
Что такое стучится? Это листочек, наверное. Да, это там еще понадобится. Ну, вообще будет, наверное. Вот, это ж тоже зеленый. Зеленый, сейчас. Вот это у нас можно. А тут у нас еще есть маленькие точки. Надо разглядеть, что они на сторону не мешают. Так, не так. На гілочку одягаємо різноманітні елементи, які вже вивчили сьогодні. Травиночки. Видовжені травиночки називаються в петриківському розписі петушіння. Чому петушіння? Тому що схоже на пір'ячко у хвості півника. І ось тут я також покажу. Ми малювали ось такі листочки. Я його наведу. Він обов'язково тримається за гілочку. І знову ж таки, починаючи з центрального, таким рухом, який ми вже знаємо. Цей рух ведеться поступово, не спіша. І посередині пелюсточка. Кожного разу для перехідного мазочку я поновлюю контрастний колір на кінчику. А десь через 2-3 мазочки і основний. Це залежить від гущини фарби. У вас може бути по-різному. І листочок приєднуємо обов'язково в гілочку. Приєднання елементів, квітів, листочків в композиції називається зведенням. Бо не один елемент не може висіти в повітрі. Ну, виключення тільки, можливо, крапочки, які використовуються для оздоблення. Кавук-кавук. Зазвичай в петриківському розписі спочатку малюються великі елементи, крупніші, потім середні, а потім відбувається зведення в одну композицію, поєднання. Зведення зазвичай робиться кошачим пензликом, але ми робимо зараз тим, що є у нас. Что Петров был вообще патрикинский возраст? Да. Немало багато. Хтось працює швидше, хтось працює повільніше. Це також нормально. У нас у кожної свій темп. Хто вже все встиг, може переходити до оздоблення хвостика. Хвостик я залишаю на самостійне вивчення. І пропоную хвіст заповнити візерунками з тих елементів,
які сьогодні вивчили, і ось саме мені цікаво, як ви скомпонуєте. Ні, ну ми потім спіткаємося всі з цим. С інклюзивним ремонтом. Ну, не знаю його назвати, так. С інклюзивним ремонтом. А це у мене все висить таке. Ой, це не телефон. Да, конечно, кот. Кит красивый. А, еще с той стороны. Уникальный. Оцінюючи вашу роботу, не забувайте, що це ваша перша робота в Петриківському розписі. А, посмотрите, как красиво там квитка нарисована. Совсем не так. Все так. Не то, что мы там рисовали почки какие-то. Спустилась. А, ну вижу, даже красиво в разные стороны. Красиво, я хочу в разные. Ну, все, сейчас забыл, спорчу еще. Ладно, наверное, дрону. Самое главное, когда вы малюете, першу роботу, не першу. Не бійтеся щось зіпсувати. Це ж учнівська робота. І в експерименті народжується саме той навик, який нам потрібен. Ну і знову ж таки, фарби, вони розслабляють. І перш за все, це арт-терапія, любов до себе. Тому завжди хваліть свою роботу. Вона унікальна, вона прекрасна. Кут в траві, так, називаємо. Ще потрібно, щоб погляд відпочив, буває. Ви відійдете від роботи, а потім подивитесь на завтра. Ой, а що це? Хто це такий унікальний, яскравий малюнок намалював? Невже твоя? Да-да. Так і буде думати. Це постійно буває так. Бо іноді потрібно погляду відпочити. Я, якщо працюю над чимось таким великим, і ось дивлюсь, воно мені зовсім не подобається, і хочеться її викинути. І я просто її залишаю, а потім вже підходжу на завтра, погляд відпочив, і я бачу, що потрібно додати. Це нормально, це так влаштована людина. Мозку для обробки інформації потрібно іноді більше часу, чим ми від нього вимагаємо. Можна на власний розсуд ще додати. Десь дивимося, де пусто. Можливо, десь воно видно, що проситься гілочка. А де там дірочка? Ну, почажні то чи там хаоса. Якщо ви помітили, ну, ось цей елемент я розказувала, нижня квіточка, що ми малювали на одязі котика, це називається цибулька. Цибулька, вона є майже у всіх роботах Петриківського розпису. І, здається, ось у верхній частині, якщо я ось так відокремлю кляксочку поставила тебе швидко. Якщо ось так відокремити роботу і в верхній частині, знайдете, де цибулинка в верхній частині роботи. Ось це в листочках також цибулинка. Але вона стилізована, вже по-іншому трішечки завернута, але це також цибулиночки. Їх тут навіть три. Один, два, три. Для того, знову ж таки,
Щоб робота, щоб елемент привертав увагу, потрібен контраст. Ага. Тому я зворотнім боком пензлика хочу поставити крапочки. Оздоблення роботи. В основі кожної квіточки я ось так кошать, я зворотнім боком пензлика ставлю одну крапочку і тут же, не набираючи фарбу, ставлю поряд ще дві крапочки, вони виходять різного розміру. Далі вмочаю в першу крапочку і ставлю поряд ще дві крапочки. Ще раз повторюю. В основі крапочка, поряд дві. Вони вийшли різного розміру. В першу крапочку вмочила і ще зробила дві крапочки. Ми додали в темний листочок крапельки світла і робота заграла. Що ми будемо в темний листочок? Етерне було стало ці крапочки можна додати в цибулинки, що на одязі. У нас є ягідки. Ягідки одним кольором. Їх можна залишити так, як вони є. Але там на палітрі залишився світлий колір. Можна, знову ж таки, або білий, або в мене рожевий. Ось той світлий, який я вимішала із червоного та білого. Я ставлю знову крапельку світла на кожну ягідку. Ось другу сторону карандашні. Якщо придивитися до ягідок смородини, ягідки красиві. Там у ягідок є вусик, такий малесенький, чорнесенький. І знову ж таки, ця маленька дрібничка, яку, здавалося б, можна і не робити. Але варто спробувати. Вона надає ягідці вигляд, що саме це ягідка. Більш, як я кажу, ягідного вигляду. Я беру олівчик і вмочаю або в коричневу фарбу, або в темно-червову, ну, бурякову. Головне – темненька фарба. Можна чорний, але знову ж таки чорний не використовують у Петриківському розписі, а беруть якісь найтемніші кольори, можна темно-темно-сині. Як мені нагадує тепер воно парічку червону смородину. А тут можуть бути нижче. Ти ще не так сюди?
Какие детальки в нем также яркие. Не, это правда. Так я вот смотрю. Это правда, да. Самые красивые ягодки получили. У нас там еще много. А у меня нет, у всех столько не надо мне. Красиво, да? На хвостику. Кто придумал уже? Елемент зображує свої, як я казала, самостійне завдання. Але якщо зовсім нічого не приходить, можна підглянути на монітор. Ось ці елементи оздоблення, а саме самостійні, вони приходять з кількістю робіт. Чим більше робіт намальовано, тим більше свободи ми відчуваємо. До речі, ще на чому виник петриківський розпис, унікальний розпис? Тому, мабуть, іще причиною було те, що Петриківка, в ній ніколи не було кріпацтва. Це вільне село, козацьке село. І ось саме свобода, свобода рухів. Не боятися зіпсувати. Да, в следующий раз мы будем рисовать, он тоже. Шмолчать, чтобы не перебивать что. Что-то сильно толстого, вам не кажется? Не так, это же патрикейская. Патрикейская. О, Господи, смотри, Юля, там еще зеленая. Ну, я додала. Я додала таку лінію, можна не додавати. Я кажу, як підглядалочка, у вас може бути інше. Я показую такі прості візерунки. Це великодня композиція, те, що можна зобразити на яйцях. Ось ці візерунки, бігунці, що ми прикрашали котика, цим можна оздобити великодні яйця. Я минулий річ малювала на варених яйцях, малювала акриловою фарбою. Акрилова фарба ідеально підходить для розпису яєць. Хтось боїться, каже, не харчова. Вона її не, ну, ми ж шкаралупу не їмо, і, до речі, ось харчові барвники, вони проникають через шкаралупу. А акрилова фарба, вона густа і дуже швидко сохне. Тому вона не проходить через шкаралупу. Акрилові фарби не обов'язково купувати весь всю коробочку. Ви дивіться, простий візерунок, червоний і зелений. Можна купити тільки баночку червоного і баночку зеленого. І розмалювати всі яйця. Петриківські майстри малювали переважно перші роботи. Це червоний, зелений і жовтий. Вже пізніше з'явився синій. Синій складніше здобути саме з природних барвників. Він не такий стійкий, як червона, жовта, зелена фарба. А різнобарв'я в петриківському розписі з'явилося вже з появою анілінових фарбників. Пізніше, після війни, вже з'явилися гуашеві фарби, більш знайомі нам. Не так нічого вже.
Еще не конец. А я додала. Можно, можно вже кінець. Я про я додала, щоб не сидіти. Ні, дала поставити, согласна. Надо щось тут ще нарисувати. Я хвіст залишаю на самостійне опрацювання. Для того, щоб закріпити ті мазочки, які сьогодні вивчили. Можете поглянути, підглянути на чернетку. На чернеці іноді такі ідеї виникали. Надо было нам, конечно, сначала посмотреть, как рисовать начало. И он был легче? Ну, мы все понимали. То сейчас мы только поняли. Вот сейчас. В конце. Не наговаривай. Я покажу свою вчорашню чернетку. Можливо, комусь ідейка прийде. О, красиво как. Ну, бачите, той самий візерунок, що ми малювали сьогодні з червоними ягідками, це з фіолетовими, чорниця. Угу, чорниця. В принципі, свого кота я вже оздобила, тому я завершую запис.